Доброго дня, шановні колеги, шановні засоби масової інформації, шановні присутні. Сьогодні ми маємо обговорити важливі питання для нашого суспільства. Я пропоную сьогодні проговорити такі питання, як ситуація з чергами на отримання закордонних паспортів, ситуація щодо сезонних харчових отруєнь, ситуація щодо підготовки до навчального періоду, ситуація з квитками залізничними, ситуація про деякі економічні показники нашої країни. А зараз докладніше. На порядку денному нашого засідання питання, що потребують нагального вирішення. Насамперед, про штучно створену проблему з закордонними паспортами. Вчора я особисто інспектував поліграфічний комбінат «Україна». Процес друку та передачі бланків паспортів йде у штатному режимі. Зазначу, поліграф-комбінат та Міністерство внутрішніх справ своєчасно виконують доручення президента до уряду. Так, лише упродовж останнього тижня комбінат передав Державній міграційній службі близько 40 тисяч бланків, при потребі 4-5 тисяч бланків на добу. Підприємство здатне оперативно збільшувати їх виготовлення до 20 тисяч бланків на добу. Доручаю Міністерству фінансів створити запас бланків у кількості 50 тисяч на випадок сезонних або штучних коливань попиту на них. Так ми уникнемо дефіциту бланків у подальшому. Міграційній службі першочергово видавати закордонні паспорти громадянам, які потребують негайного лікування за кордоном. Ми розуміємо, що в певних випадках рахунок вже йде на години. Також прошу відповідні установи опрацювати питання здешевлення вартості паспортів для наших громадян. Щодо наявності залізничних квитків, є певні позитивні зрушення. Запуск додаткових поїздів на маршрутах з активними пасажиропотоком дав позитивні результати. Цього тижня на поїзди південного напрямку запропоновано 27-29 тисяч місць. Вільними залишаються 3-5 тисяч місць. Наприклад, на наступну суботу вільними залишилось 8 тисяч. Водночас завдання не знімається з контролем. Мінінфраструктури – все за вами. Відзначу, що вчора «Укрзалізниця» розпочала введення в обіг електронних квитків. Очікуваний результат – зменшення черг біля кас та спрощення користування послугами залізниці для громадян. Сподіваюсь, така практика найближчим часом охопить всі залізничні напрями. Мінінфраструктури повинно вивчати реакцію пасажирів і враховувати пропозиції. Зараз у розпалі період відпусток. Держава зобов'язана дбати про безпеку та комфортні умови відпочинку громадян. Традиційна проблема в літній період є сезонне збільшення кількості спалахів харчових отруєнь та гострих кишкових інфекцій. За даними Державної СЕС України, з початку літа в Україні було зареєстровано 10 спалахів гострих кишкових інфекцій, з них 2 у дошкільних навчальних закладах. Загалом постраждало 186 осіб, серед них 55 дітей. Не в останню чергу ситуація викликана стихійною торговлею продуктами та продажем несертифікованої продукції. На фоні спекотної погоди ми маємо плачевні результати. Доручаю Міністерству охорони здоров'я та Держспоживінспекції ініціювати інспекцію продуктів у мережах харчування. До недобросовісних виробників мають застосовуватись жорсткі санкції, аж до позбавлення відповідних ліцензій. Лічені дні залишились до святкування 1025-річчя святкування Хрещення Русі. Це велике свято для православних народів. Православна віра та християнські цінності завжди об'єднували українців та були основою державності. Православна віра та християнські цінності завжди об'єднували нас. У столиці відбудуться масштабні святкування. В них візьмуть участь тисячі паломників з усього світу. Ми повинні прийняти гостей на високому організаційному рівні. Нагадаю, доручення прем'єр-міністра спростити проходження паломниками митних і прикордонних процедур. Доручаю Мінінфраструктури допомогти столичній владі забезпечення перевезення паломників. Міністерство охорони здоров'я забезпечити достатню кількість амбулаторних місць у медичних закладах столиці. Міністерство внутрішніх справ забезпечити правопорядок під час святкувань.
Незабаром початок нового навчального року. Цього року до школи піде близько 500 000 першокласників. Вже сьогодні має йти активна підготовка до початку навчання. Це стосується проведення поточних капітальних ремонтів навчальних закладів. Важливо також вчасно організувати друк шкільних підручників, слід забезпечити ними навчальні заклади у необхідній кількості. Доручаю Міністерству освіти і науки перевірити заклади освіти на предмет готовності до навчального року. Також організувати постійний загальнодержавний моніторинг ходу ремонтів, реконструкцію будівництва навчальних закладів. Звіт міністра освіти та науки на наступному засіданні уряду. Про деякі економічні показники в нашій країні. Уряд очікує на відновлення економічного зростання. Бюджет отримає адекватні додаткові надходження. Наша впевненість заснована на таких факторах. По-перше, ми очікуємо повне поліпшення ситуації на зовнішніх ринках. Це сприятиме розширенню експорту і формуванню позитивної динаміки більшості основних видів економічної діяльності – промисловості, транспорту, оптової торговлі. По-друге, очікується, що Україна отримає рекордний урожай. Сприятливі погодні умови зумовили зростання врожайності зернових культур на третину порівняно з минулим роком. Це забезпечило збільшення обсягів рослинництва у січні-червні на 67,1%. Протягом цього маркетингового року за кордон експортовано 23 мільйони тонн зернових. Це вже на 1 мільйон тонн більше, ніж торік. Плани на майбутнє ще амбітніші – 60 мільйонів тонн зерна. Половину цього будуть експортувати. А цьогорічний експорт збіжжя є одним з найбільших за роки незалежності. Обсяги тваринництва також продовжують збільшуватися стабільними темпами – 5,2% за січень-червень. З початку року в Україні зросло виробництво яловичини на 1,4%, свинини на 7,1%, курятини на 14,2%. Те, що українські виробники курятини отримали можливість експортувати свій товар до європейських країн, сприяє розширенню географії експорту. Цього року Україна має всі шанси увійти до десятки світових лідерів з експорту курятини. Отже, АПК спроможний не лише забезпечити продовольчу безпеку держави, а й активізувати зовнішню торговлю. Для пересічного українця це сільськогосподарські товари за доступними цінами. До кінця поточного року не очікується зростання цін на сорти хліба, що користуються найбільшим попитом. По-третє, позитивний вплив на економічну динаміку має реалізація заходів державної програми активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки. Її реалізація створить умови для стимулювання розвитку внутрішнього ринку та внутрішнього виробництва. Уряд розуміє, що сьогодні потенціал зростання економіки України обмежен зовнішніми факторами. Тому і надалі у своїй діяльності пріоритетом визначатиме розвиток внутрішнього виробництва. Щодо порядку денного. Сьогодні ми розглянемо багато важливих питань. Ми розглянемо законопроект про державне регулювання у сфері енергетики. Він визначає правові засади державного регулювання в енергетиці, його прийняття підвищить ефективність впливу держави на діяльність природних монополій. Це одна із основних передумов продуктивного функціонування енергетики. Сьогодні ми розглянемо порядок формування тарифів на послуги з утримання майданчиків для платного паркування транспортних засобів в усіх населених пунктах нашої країни. Порядком буде передбачено обмежене витрат на збут у складі тарифу 5% собівартості послуги, і склади тарифу виключатися за витрати на рекламні послуги, дослідження ринку, комісійну винагороду агентам та продавцям послуг. Бажаю всім учасникам засідання плідної роботи. Перейдемо до обговорення питань порядку денного.